про те, що всі знають про те, і в уряді, що треба змінювати систему державної служби. І цей процес вже почався. По-друге, те, що стосується резервістів закону. Є в законі про статус ветеранів війни не тільки військовослужбовці. Військовослужбовці, резервісти та військовозобов'язані. Я розумію, що преса, скажімо, може по-різному, скажімо, да, трактувати потім ваші слова. Але я вас запевняю, що всі пільги, які сьогодні є для військовослужбовців відповідно до закону ветеранського про статус ветеранів війни, вони також є і для для резервістів, також є і для членів сім'ї загиблих резервістів, також є і для інвалідів. Хорошо, я парирую вопрос, я вам зараз приведу конкретний примір. Парень, ну, ребята, стали інвалідами во время АТО. Получили вторую групу инвалидности. Раздроблены руки, таз, все, лежит. Обращается за назначением пенсии. Приходит. Кому? В Нацгвардию. Дорогой, иди отсюда. Ты не аттестованный сотрудник. МВС. То же самое. Ты не аттестованный сотрудник. Хорошо, бог с ним. В гражданском законе хотя бы получить минимальную пенсию по инвалидности. Он обращается, у него не берут документы. Почему? А у вас нету положенного стажа. Выработанного до этого. Но как? Пане Игнатьев, я вам... Был бы он військовослужбовець, запрошую, был бы он записан, что он резервист, військовослужбовець, эти бы вопросы отпадали моментально, и человек сами бы получал собой пенсию. А у нас сейчас, ребята, вот это красиво здесь можно сидеть, говорить обо всем, а вы подумайте, вот они сидят, а у некоторых есть дети, и они голодны. И твой папа герой... Ну, нищий. Ну, нищий. Пане, і ребенку везде розказують. А працювати він не може. Давайте я вам тому, що відповідь. Він інвалід цієї війни. Але його вфутболяють, кажуть, пенсію ти не отримаєш, тому що ти був цивільною людиною. Ти не був військовослужбовцем. Значить, ну, немає шо? Якому я... відомству нараховувати тобі пенсію. Чекай, коли ти, у тебе стаж буде. Я вас підтримую. Але от, головне, про що ви кажете, це питання відповідальності конкретних осіб. Це питання відповідальності тих, вони хто... апелюють тим, що у них записано в їхніх папірцях, там, де написано, що ти повинен бути військовослужбовцем для того, щоб отримати військову пенсію, для того, щоб Міністерство оборони або Нацгвардія тобі нарахувала пенсію. Якщо ти там не був, ти ніхто, іначе вони мають право тобі відмовити, верніше, вони не мають права тобі нарахувати, тому що вони тоді будуть злочинцями. Давайте зробимо так, якщо є такі випадки. Такі випадки постійно нікому ще не нарахували пенсію, жодній людині. Служба буде займатися конкретним питанням. Конкретним. Ні. Якщо це питання служба... залежить від змін до законодавства, законодавство Міноборони. Будемо звертатися до Міноборони, щоб всі зміни вносились. А кожен конкретний випадок... Немає конкретних випадків. Конкретний випадок – це те, що резервісти повинні бути військовослужбовцями. Крапка. Ось конкретний випадок. А не конкретно кожному ходити до кудись, до вас, там, до міністерства і казати, я випадок, або я випадок, або ні, я випадок. Тобто, а хтось не дійшов, тому що з голоду помер, або від ран своїх. І все, до побачення. І його дітям до побачення, і його батькам до побачення, тому що він уже нікуди не дійде. Я же кажу про те, що є проблеми відповідальності. Якщо був порушен закон, резервістів відправили, да, в зону проведення АТО, і не зробили таким чином, що вони стали військовослужбовцями. Не якщо, чому а не піднімаєте, це вже, ми це піднімаєте питання це відповідальність піднімає... тих осіб, які так зробили? Послухайте, ми це питання вже півтора роки піднімаємо. Це не зовсім так. Смотрите, коли в країні був хаос, коли всі кричали, міліції нет, вооружених сил у нас нет, нічого нет, все пропало, ми піднімаємо лапки і стоїмо. Хто пішов? Пішов пацани, самі перші. Вони це зробили. Вони удержали цю заразу, яка повзла, своєю ціною життя і все. Сейчас же получается такой нонсенс. Ты должен ходить и добиваться. Вот конкретный пример. Мы с Тарасом сидели, говорили, у нас есть вот ребята-инвалиды. Ну, как им помочь? Как? Он говорит, бери, действуй.